Мої вітання на Суспільному. Тема дня. В студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Вітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. У п'яти хмельничан сьогодні під час акції «Тест заради життя» виявили вірусний гепатит С. Всього обстеження пройшли 150 людей. За словами лікарів-інфекціоністів, в області кожна 12-та людина має це захворювання. От про те, що треба знати про вірусні гепатити, аби уникнути зараження і які є можливості для лікування, про це і більше, сьогодні говоримо у темі дня з гостею нашої студії. У нас сьогодні Ольга Лазюк, лікар-інфекціоніст відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Доброго дня, пані. Доброго дня. І для початку скажіть, будь ласка, все ж таки, з якою метою ця акція сьогодні була організована? Ця акція сьогодні була організована з тією метою, що 28 липня відбувається Міжнародний день боротьби з гепатитами. І сьогодні була можливість усіх бажаючих отримати безкоштовний скринінговий тест на виявлення гепатиту С. Всі, хто сьогодні був обстежений, зразу ж через 15 хвилин був достовірно, показав йому, виявлено чи не виявлено вірус гепатиту С. І тому всі бажаючі були консультовані з приводу цього дійства. Було бажаючих багато? Дуже було багато бажаючих, було багато заохочуючих, навіть дзвонили своїм знайомим, родичам, які могли підійти і теж обстежитися. Все виконувалось дуже швидко, всі були задоволені. Працювали всі. Дякую, пані Ольго. Наша моя колега Ірина Хижа і наша знімальна група сьогодні також побували і детальніше розкажуть про те, як же ж хмельничани проходили обстеження. Прошу. У середмісті Хмельницького о 10-й ранку розпочинається акція «Тест заради життя». Її організовує міське управління охорони здоров'я до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Сьогодні перехожим розповідають про поширення, симптоми, методи діагностики та лікування цієї хвороби. Передається гепатит С зазвичай парентеральним шляхом. Тобто потрібно використовувати шприци одноразового використання, дотримуватися якісної стерилізації медичного інструментарію. Також потрібно дотримуватися правил. При переливанні крові обов'язково повинна бути тестована кров. Якщо при можливості за життєвих показів, щоб зменшити кількість переливання крові. На жаль, немає профілактики від гепатиту С, але є противірусна терапія, яка дозволяє вилікувати на 98%. Співорганізатором акції виступив Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Саме він передав 150 ось таких тестів для обстеження на вірусний гепатит С. Кров для тесту беруть з пальця. Результат – є чи ні в організмі антиген гепатиту С готовий максимум за 7 хвилин. У хмельничанки Тамари Патлатюк хвороби не виявили. Перевіряють на гепатит С. Це, звичайно, страшніше, ніж Б, але б хотілося знати і про Б, так як було заявлено в оголошенні. От, ну, результат негативний, тобто все добре. Я цьому рада і дякую, що провірили хоч на це. Хмельничанин Ігор Плішка про цю акцію дізнався випадково. Я просто прогулювався по місту, по цій вулиці, побачив тут багато людей. Вирішив підійти, дізнався, що, здається, тест на гепатит, вирішив поучаствувати цьому. Укол як укус комарика, не особо страшно. І який у вас результат? Я здоровий. Тривала акція «Тест заради життя» з 10 до 14 години. Обстеження пройшли 150 людей. Вірусний гепатит С виявили у 5 людей. Вони отримали направлення у Хмельницьку інфекційну лікарню. Говоримо сьогодні про гепатит, як виявити та як лікуватись. Нашим глядачам нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі, тому також долучайтесь до розмови або телефоном, який бачите на екрані, або у соцмережі Facebook ставте свої запитання. Отож, пані Оля, а чому саме обстеження на вірус гепатиту С сьогодні було? Тому що все ж таки гепатит С є найбільш поширеніший по всьому світі. В Хмельницький в Україні займає перше місце по виявленню гепатиту С. Тому ми просимо всіх хмельничанин, які свідомі, і взагалі закликаємо для того, щоб вони обстежувалися і виявляли це захворювання на початкових стадіях. А чому важливо саме виявити і на початкових стадіях? Тому що чим раніше виявлений гепатит С, тим легше він лікується. Взагалі-то лікування зараз гарно переноситься, але все ж таки лікування на початкових стадіях набагато легше переноситься, все ж таки вже коли є ускладнення гепатиту. А от якщо людина живе з гепатитом, але його не виявляє, тобто які ризики можуть бути, якщо він є, але він не виявлений?
ну, все ж таки потрібно обстежуватись хоча б раз в рік або раз в півроку для того, щоб себе захистити від того, що цей гепатит не перейде в якусь стадію, яка вже буде вираженим фіброзом або цирозом. Тому бажано все ж таки обстежуватися, щоб людина могла жити повноцінно, отримати противірусну терапію і не наступило, щоб ускладнення цього гепатиту. От і гепатит С називають лагідним вбивцею. Чому? Дійсно, так і є, тому що в більшості цей гепатит є вже первинно-хронічний. В більшості 80% хворих вже можуть бути заражені хронічним гепатитом С. Тому він перебігає 20 років безсимптомно, так і його назвали ласкаві вбивця, тому що немає ніяких симптомів, немає ніякого болю, дискомфорту, люди живуть нормально, ходять на роботу, працюють фізично, ведуть активний спосіб життя, а вірус працює і починає розрушати гепатоцити печінки. Тому і називають ласкаві вбивця, тому що приходять люди вже з вираженим фіброзом. Буває таке, що вперше люди звертаються з ускладненням гепатиту. А все ж таки, як можна виявити вірус гепатиту, якщо не за допомогою таких акцій, які проходили сьогодні, а загалом, якщо людина виявить бажання? Якщо людина виявляє бажання, вона повинна звернутися до поліклініки по місцю проживання, до дільничого лікаря, в ПМСД, де вона відноситься, до лікаря-терапевта чи до лікаря-інфекціоніста, якщо такий є, і все ж таки пройти обстеження планово на гепатити. Може це бути ІФА-методом, можливо, також є такі корисні тести, які можуть зразу сказати, чи є, чи немає вірусу, і тоді надалі обстежитись, якщо все ж таки вірус є, повністю розшифрувати свій діагноз. А якщо немає, то заспокоїтися і жити спокійним життям. Все ж таки свідомо підійти до цієї проблеми, тому що вона зараз дуже актуальна. А яким чином відрізняється вірус гепатиту С і Б? Адже їх називають такими небезпечнішими. Дійсно, відрізняється, тому що вірус гепатиту Б є іншої структури, ДНК рівню, він трошечки важче лікується, і там є ускладнення основне гепатоцелюлярна карцинома. І вилікування його повністю ми не можемо, тому що все ж таки елімінації не наступає, порівняно так, як з гепатитом С. Але є все ж таки для гепатиту Б щеплення, якого немає у гепатиті С. То все ж таки щеплення може дозволити людині захиститися від гепатиту Б на 7 років. Один раз виконується щеплення, раз 7 років, і людина може захистити себе від гепатиту Б. На жаль, від гепатиту С немає щеплення, але все ж таки є противірусна терапія, яка дозволяє елімінації вірусу. Тобто людина буде здорова 98%, як буде повністю одужання наступить. І ще детальніше розкажіть про те, якими шляхами все ж таки можна інфікуватись. І ми для наших глядачів підготували інфографіку. Поки пані Ольга буде розповідати, ви зможете собі занотувати це. Отож. Такі шляхи є, як парентеральне втручання, так як я говорила, це через одноразові, потрібні бути одноразові шприци, тобто небагаторазового використання, через татуювання, через переливання крові, може від матері до дитини передаватися, також може бути статевим шляхом. Ну і пірсінги, татуювання. Такі методи, які зараз є дуже актуальні, і люди полюбляють, не звертають на це уваги, манікюр, педикюр. То от саме, а на що люди мали би звернути уваги, коли йдуть до лікарні, до стоматолога, до перукаря, просто там спілкуються з новими, знайомляться людьми, до прикладу? Вони повинні все ж таки знати, чи можуть поцікавитися, чи дійсно виконувався якісна стерилізація медичного інструментарію, чи інструментарію, яким будуть працювати з людиною, і все ж таки забезпечити свій інструментарій, якщо це можливо і доступно, і тоді вони зможуть уникнути вірусу гепатиту С чи Б. А є можливість інфікуватись там, до прикладу, коли там просто не миті руки або там ні, погано такого вимити? Інфікування не наступає. Таке інфікування може виникнути в простіших гепатитів, гепатитів А, тобто в контактним шляхом. А тут тільки парентеральним, тобто через кров, через парентеральні втручання, через переливання крові, коли йде оперативний доступ. А як лікується? Лікується гепатит С противірусною терапією. На даний момент є пряма противірусна дія на вірус гепатиту С. Зараз це дуже доступно, і раніше це були одні схеми, зараз інші європейські схеми розроблені для того, щоб повністю вилікувати, щоб людина гарно переносила ці схеми, щоб працювала, не відривати від життя, щоб могли
відвідувати роботу і жити повноцінним життям. Ця терапія переноситься дуже гарно, п'ється одна пігулка раз на день. Бувають трошечки змінені схеми, все залежить від обстежень, які розширено ми виконуємо в нашій лікарні, для того, щоб якнайкраще виконати, підібрати терапію для кожного пацієнта, зокрема. Але опираємось завжди на європейські протоколи. А от у гепатиту С є якісь інші різновиди? Тобто, якщо в людини виявлено вірус, то скільки часу йде на те, щоб все ж таки визначити, яке лікування потрібне? Ні. Скільки загалом цього часу? Немає ніякого такого різновиду, просто ми опираємось на аналіз лабораторного обстеження, які вже є зміни в печінці, і від того, які є розширені аналізи, і визначаємо, скільки потрібно лікуватися людині. Деколи ми збільшуємо до 6 місяців, але зазвичай це 3 місяці достатньо всім, тобто 12 тижнів. В середньому така схема для кожного хворого і з звичайним гепатитом, тобто без ускладнень, і з ускладненим гепатитом. Ми підбираємо такі схеми, щоб було коротко і щоб люди могли якнайшвидше вилікуватися. Дякую, пані Ольго. З приводу гепатиту С сьогодні зробила заяву і виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун про те, що гепатит С більше не вирок. Про це в нас є пряма мова, пані Уляни, давайте почуємо. За останніми оцінками, близько 5% українців інфіковані вірусом гепатиту С. Ну, фактично, це 2 мільйони українців. Багато з них навіть не знають про свій статус. Багато людей навіть не стають на чергу і не реєструються, бо не вірять, що їм допоможуть. Але більше такого не буде. Гепатит С більше не вирок. Усі пацієнти з гепатитом С, які стоять у черзі на лікування, отримують високоякісні і сучасні ліки безоплатно, починаючи вже із цього року. Відтепер МОЗ України закуповуватиме інноваційний курс лікування, яке буде коштувати не 8,5 тисяч доларів, які зараз в Сполучених Штатах платять за лікування. Це 12 тижнів пацієнти мають приймати таблетки. Цього року ми зможемо закупити ті самі ліки за 89 доларів. Це є через державні закупівлі з міжнародними організаціями, підписали контракт. Ці сучасні ліки, ефективність яких у лікуванні гепатиту С сягає майже 90%, але це лише є лікування. Ми плануємо вже сьогодні виставляти на наш сайт нашу нову стратегію щодо боротьби проти гепатитів. Сьогодні, подивіться, маємо місяць, щоб обговорювати цю стратегію, щоб ми мали системний підхід до нашої боротьби проти гепатитів, не лише на лікування, а також на раннє виявлення через сімейних лікарів. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами або у соцмережі Facebook. Пані Ольго, скажіть, от в Хмельницькій інфекційній лікарні вже є цей інноваційний препарат? Чи його очікують, про те, що говорила пані Ольго? Ми не працювали, він у нас є і буде, і ми очікуємо. Ага. А детальніше, чим відрізняється саме цей препарат, коли ви почали його отримувати від того лікування, яке було раніше? Ну, надзвичайно відрізняється тільки тим, що все ж таки він препарат вищий і він п'ється один раз на день. Тобто вже немає такої схеми, коли по масі тіли ми ріки розраховуємо чи отримуємо їх внутрішньо-м'язово, так як було раз на 7 днів уколи, які переносилися важко. Вони включали, були анемії, головні болі, в'ялість, слабкість, люди не могли відвідувати роботу і вони важко переносили цю терапію. А теперішня терапія зовсім по-іншому. Вже немає парентеральних втручань, вже отримується тільки таблетована форма, люди активно живуть, вже через місяць люди бачать результат і є позитивний. Тобто вірусу не виявляється вже через місяць, але повинні лікуватися відповідними схемами. Хто в першу чергу отримує таке лікування? Ну, на нашій базі існує державна програма, реєстр, який включає в себе постановку хворих, які обстежені згідно протоколу. В першу чергу отримують лікування ті хворі, які мають виражений фіброз і цироз, тобто F3, F4. Їх 30%. І в більшості забезпечується державна програма на цих хворих.
А скажіть ще про Уляну Супрун, говорила про те, що на сьогодні необхідна стратегія, щоб розробити стратегію боротьби саме з вірусом гепатиту С. На вашу думку, що сьогодні потрібно ще залучити, які заходи зробити для того, щоб от була ефективність більша? Дообстеження. Повне дообстеження і обстеження всіх верст населення. Це буде, щоб зробити його доступним, щоб кожен міг його собі дозволити. Будь-який громадянин України, щоб міг собі повністю дозволити виконати хоча б мінімальний тест для того, щоб показати, виявлено чи не виявлено. Тобто, як заявляла пані Уляна Супрун сьогодні на брифінгу, це можна буде зробити безкоштовно через сімейних лікарів, так? Так. От такі тести, як сьогодні були на акції, будуть в кожного сімейного лікаря? Ну, планується таке впровадити, і тоді вже можна було б побачити, як кількість розділиться на повністю здорових людей, яким не потрібно більше себе обстежувати і заспокоїтись, жити спокійно, і все ж таки тих людей, які повинні дообстежитися і звернутися до спеціалістів. У Хмельницькому фіксуєте таку тенденцію, про яку говорила пані Уляна, про те, що більшість людей не знає про те, що в них є вірус гепатиту С? Ну, в Хмельницькому все ж таки діагностика працює добре. Ми стараємося і доводити до відому наших пацієнтів, родичів пацієнтів. Тобто вони обстежуються, і пацієнти, і родичі пацієнтів. І таким методом ми дозволяємо все ж таки обстежити певну частку людей. Але все ж таки хотілося б, щоб ще працювали і в поліклініках з санпросвітньою роботою, і в ПМСД, щоб можна було охопити більшу кількість, все ж таки все населення. І переходимо до того, що загалом в Хмельницькій інфекційній лікарні, так, на обліку, за даними, які нам дали в управлінні здоров'я Хмельницької міської ради, охорони здоров'я, я перепрошую, в лікарні перебуває 300 людей з гепатитом С і 55 з гепатитом Б. От яку тенденцію спостерігаєте ви за останні 2 роки? Про що свідчать ці цифри? Все ж таки підвищення. Підвищення, збільшення виявлення хворих на гепатит С. Тому що все ж таки люди стають свідоміші, вони вже бачать, що все ж таки виліковно, вони бачать результати і вони все ж таки хочуть запобігти ускладнень і нормально жити. Але тенденція до збільшення є. До збільшення, тому що краще обстеження. Все ж таки люди обстежуються. Не повністю, ми не можемо гарантувати, що всі люди проходять так, як потрібно, відповідні профогляди. Але в більшості за цих 2 роки обстежень виконується більше, тому і виявляється більше захворювань. От сьогодні обстеження пройшли 150 людей тестами, так, під час акції, і 5 хмельничан, в яких були підозри, чи виявлено? Виявлено. Виявлено. От в однієї пацієнтки, нашої колишньої пацієнтки, був виявлений, але це були антитіла, які залишаються пожиттєво. Тому можна сказати, що в 4 точно ми можемо сказати, що цей тест доступний. А все ж таки пацієнтка здасть ще раз аналізів, вона вже тоді побачить. Тому що як вона вже перенесла хронічний гепатит, то антитіла залишаються пожиттєво. Але все ж таки 155. Про що ми можемо говорити? Про те, що все ж таки питання ще залишається відкритим, що треба ще працювати і зменшувати кількості, що було тільки 3%. Ага, але ви говорили про те, що цифра збільшується людей, які стають на облік. А хто саме стає на облік? Тобто, яка стадія захворюваності має бути в людини? Різна. Різна. Тобто, як тільки фіксується гепатит, зразу людина стає? Зразу людина обстежується згідно протоколу і, відповідно, стає до реєстру на чергу для отримання державного препарату. Але ви казали, що от кожна 12-та людина має це захворювання. Чому тоді на обліку саме така кількість? Статистика, знаєте, ну, відповідності, не всі можуть виконати повний обсяг обстежень. Так як яка кількість звертається до нас відділення, таку, яку ми обстежуємо, така і, відповідно, ми ставимо до реєстру. То от ви мені скажіть про цей рівень свідомості взагалі людей. То, що ми бачимо, що є зріст все ж таки тих, хто звертається, але самі люди, ну, тобто, наскільки свідомо самі приходять для того, щоб виявитися? По-різному. Ви знаєте, ми не можемо так сказати якусь загальну цифру, тому що є різні. Одні люди виявляють і приходять аж на наступний рік і хочуть дообстежитися, тому що вони кажуть, нас нічого не турбує, ми в це не віримо і ми не будемо далі обстежуватися.
обстежитись. А інші є навпаки. Я хочу обстежитися, хочу знати всю свою картину, і тоді вже відповідно виконується постановка в реєстр, коли вже повністю людина обстежена. А як часто потрібно проходити обстеження? Адже це вірус і його... Раз в рік. Раз в рік потрібно виконувати обстеження на вірус гепатиту Б чи С. І дорослим, і дітям, і пенсіонерам? Ну, дітям ми не можемо сказати, тому що ми дорослі інфекціоністи, ми відповідаємо за дорослих. Дорослим потрібно раз в рік, а в дітей там свої календарі щеплення, і за них відповідає дитячий інфекціоніст. Пані Ольга, але все ж таки, хто знаходиться у групі ризику? От в мене є цифри, які дає Всесвітня організація охорони здоров'я, і вони говорять про те, що 57% випадків цирозу печінки і 78% випадків первинного раку зумовлені саме оцими хронічними вірусними гепатитами Б і С. Тобто вони, в принципі, дуже серйозні хвороби, ну, за собою несуть. То хто знаходиться у групі ризику і кому ви порекомендували точно щороку проходити от таке обстеження? Медичні працівники, в першу чергу, тому що вони працюють з кров'ю, лікарі, хірурги, анестезіологи, гінекологи, тобто всі, які працюють найбільше, до стоматологи, всім потрібно обов'язково проходити профогляди. Також перукарі, манікюрщиці, тобто в такому плані ті, які працюють з кров'ю і мають доступ парентеральний, тобто до крові, комерційні. Якщо в людини є, до прикладу, там випадки у родині, це є умовою для того, щоб генетично це не передається. Все ж таки, гепатит С не передається через слину, через побутовий шлях. Він передається тільки через кров, через статевий шлях. Тобто повинна бути свої бритвені принадлежності, свої зубна щітка в такому плані, яке є в кожного, і тому він не є небезпечний для своїх родичів. Добре, ще перед тим, як ми завершимо все ж таки ефір, в нас буквально ще 2 хвилини є, коротко розкажіть про те, що, точніше, я хотіла уточнити, наскільки все ж таки відсоток лікарів є інфікований вірусом, ну, бо ви сказали, що вони знаходяться в зоні ризику, і ви, як людина, яка працює, дуже цікаво. І наостанок розкажіть, все ж таки, чому необхідно нашим глядачам вже завтра пройти обстеження? Звернусь спочатку до глядачів. Глядачі повинні, хочу вам сказати, що вірус гепатиту С, дійсно, так як сказали наш міністр, не є вироком, і зараз вилікований, 98% вилікування, тобто буде повноцінне життя. Кожен може дозволити собі цю терапію, вона переноситься гарно, вона є вже не настільки тривала, тобто не займає стільки часу для лікування, і доступна є в Україні. Тому потрібно обстежуватись для того, щоб не було подальших ускладнень гепатиту. А про лікарів, наскільки вони сьогодні захищені від цього? Лише 1%. Лише 1% може бути. Це мало чи багато? Тобто він є цей 1%? Чи він є. На жаль, він є. Дякую, пані Ольго, дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Нашим глядачам дякуємо за увагу. З новою темою дня ми вже зустрінемося у понеділок, а сьогодні всім бажаємо здоров'я і гарних вихідних. До зустрічі!